Ці? Ні. Ці? Також ні. Ні. Оці. Те, що треба. Адже я маю дуже добре усіх бачити, хто прийде на зустріч з моїм Петриком із моєї нової книжки «Любов та 17 страждань» Петрика П'яточкіна, видавництво «Час майстрів». Так, знову Петрик П'яточкін. І він закохався. Отже, 1 червня о 13 годині книжковий арсенал, видавничий майданчик. І я вас усіх побачу. Плюп!